Сьогодні ми з вами поговоримо про форму дієслова, що вживається для вираження дії, яка відбувається в теперішньому часі. Наприклад, я люблю яблука, I like apple. Він любить яблука, he likes apple. У стверджуваній формі дієслова present simple беремо дієслово без частки to. Наприклад, я люблю музику, I like music. Ми любимо музику, we like music. У третій особі одиниці present simple додається закінчення с або s. Наприклад, він любить музику, he likes music. Вона любить музику, she likes music. Якщо основа дієслова закінчується на с, ш, ч, х, то в третій особі одиниці додається закінчення s. Наприклад, він вмивається вранці. He washes in the morning. Вона часто одягає свою сукню. He often dresses, he dresses. Якщо основа дієслова закінчується на у з попередньою приголосною, при цьому перед s буква у змінюється на i. Наприклад, я вчуся в школі. I study at school. Вона вчиться в школі. She studies at school. Але якщо перед у стоїть голосна, то до дієслова додається лише закінчення с. Наприклад, він грає в комп'ютерні ігри. He plays computer games. Вона залишається вдома. She studies at home. Якщо основа дієслова закінчується на о, тоді він ходить в дитячий садок, буде he goes to a kindergarten. Вона робить це добре. She goes it well. Закінчення третьої особи однини в present simple вимовляється с після глухих приголосних. Наприклад, він працює, he works. Вона пише, she writes. Вона допомагає, it helps. З після дзвінких приголосних і голосних. Наприклад, вона читає, she reads. Він бачить, he sees. Пташка співає, she bird sings. Хлопчик грається, the boy plays. І з після свистячих і шиплячих, с, з, ч, з, ц, з. Він одягається, he dresses. Вона вмивається, she washes. Сонце піднімається, he sunset rises. Погода змінюється, she wears shiny. Present indefinite вимовляється для вираження повторюваної або постійної дії основою теперішнього часу. Наприклад, я ходжу в дитячий садок. I go to kindergarten. Ми граємо футбол на подвір'ї. We play football in the yard. Вона ходить провідувати їх кожен день. She has to see them every day. Він живе в Івано-Франківську. He lives in Івано-Франківськ. Present indefinite вимовляється для вираження дії або стану, які не обмежені якимись часовими рамками і відбувається незалежно від волі людини. Наприклад, часто сніжить взимку. It often snows in winter. Діти люблять читати казки. Children like to read fairy tales. Present indefinite вимовляється для вираження дії, яка відбувається в момент мовлення з дієсловами, що не вживається в present continuous. Наприклад, бачити, to see, знати, to know, чути, to hear, відчувати, to feel, любити, to love. Я нічого не бачу. I don't see anything. Ми не розуміємо цього. We don't understand it. Present indefinite вимовляється для вираження майбутньої дії в підрядних реченнях часу та умов, які вводяться сполучниками. When, коли, after, після того, як, before, перш ніж, feel, unifeel, коли, as soon as, як тільки, if, якщо. Питальна форма present infinitive утворюється з допомогою дієслова без читання to. Допоміжне слово створюється перед підметом. Наприклад, я працюю, do I work? Ти працюєш, do you work? Ми любимо яблука. Do we like apple? Вони люблять яблука. Do they like apples? У третій особі однини дієслово do має форму does і також ставиться перед підметом. Наприклад, вона любить яблука.